Цю виставку Борис Бухман почав збирати рівно рік тому, з перших годин того трагічного дня, 24 лютого. Він знімав на вокзалах, волонтерських центрах, на позиціях Збройних сил України, в містах під ворожими обстрілами, у перших визволених від окупантів населених пунктах Херсонщини. У цих яскравих миттєвостях відображені обійми, відчай, сльози, надія, кров, біль, втома, радість, лють, відвага, людяність, любов та дружба. Тобто все, що ми разом відчували у цей рік на важкому, але невпинному шляху до перемоги. Впечатлило, ви знаєш, я ж не можу показати ті лица, які я знімав. От лица наших бойців, які, от дивишся на них, нет у них злості. От в глазах злості нет, в глазах тільки віра в нашу перемогу. От це дійсно так. От я з собою вожу флаг, цей прапор підписаний нашими бійцями. От це талісман. Я его вожу с собой всегда, везде. Больше всего вдохновляет, когда мне ПВОшники привезли к сбитому Су-30, я набрал там гильз, они же разорванные, и я понял, что с этих гильз я сделаю ханукию. Что такое ханука, да? Это победа света над тьмой. На выставке представлено больше 500 робіт, відібраних з більше ніж 1000 кадрів. Багато з них стали відомими та впізнаваними в Україні. Декілька потрапили на обкладинки європейських газет та журналів. Але всі вони стали яскравими та пам'ятними свідоцтвами цієї страшної та жорстокої війни. Одним із перших відвідувачів цієї виставки стали голова Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченка, голова Одеської обласної ради Григорій Діденка та міський голова Одеси Геннадій Труханов. Світлини про війну, і про війну не тільки як про сльози та горе, а про війну, віру в нашу перемогу і віру в наше майбутнє. Я впевнений, що ці світлини для наступних поколінь і для нас з вами зараз беззаперечна віра в нашу перемогу. Попри трагічний характер цієї війни, на світлинах Бориса багато соняшників, багато сонця, навіть якщо все небо закрите хмарами. Багато світлих облич наших воїнів, лікарів, волонтерів та усіх наших співвітчизників, які кожен на своєму місці наближають нашу перемогу. Бо в кожного з нас є внутрішнє сяйво справжніх воїнів світла та добра, яке ворогу ніколи не вдасться згасити.